Гомін аут. Всім привіт, це шоу Гомін аут. Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на ютуб-канал Радіо Промінь. З вами Юра Коломієць, Єгор Шатайло та Настя Зухвала. Помер ведучий КВК і довірена особа Путіна Олександр Масляков. Ну, це просто офіційно визнаний факт того, що він помер, бо насправді Масляков помер ще у 2002 році, ну, бо він і так на всіх своїх шоу не виглядав дуже живим. Це просто зараз вони такі записали в нотатничок. Констатували. О, я сподіваюся, спічрайтери Путіна вже готують капітанський похорон Маслякова. Ще по вистрілу. А нет, этому уже хватит. Помер ведучий російського клубу веселих і кмітливих путініст Олександр Масляков. Йому було 82 роки. І з глибоким жалем повідомляємо про те, що 8 вересня 2024 року помер Олександр Васильович Масляков, сказано на сайті Міжнародної спілки КВК. Прям міжнародна спілка КВК. Прям міжнародна. Там такі американці. Да, ми дуже співчуваємо. Канадці. Ми би поїхали до вас виступати, але у нас один стендап. Нема команди, розумієте? Того приходиться тільки оце Ханта-Мансійськ. О, слухайте, ну очевидно, що тепер буде якась гра в пам'ять Олександра Маслякова, але це буде перша гра КВК, яка не смішна за рішенням авторів, а не того, що це КВК. Ну і найбільш концептуально, що як тільки Масляков помер, всі одразу почали грати в розминку на його честь, але єдиний нюанс, що всі команди чогось українські. Я тепер чекаю підковерної різанини за перерозподіл впливу всередині КВК. Ну, бо КВК – це ж як КГБ у світі гумору. І треба, щоб брати Коїни зняли фільм «Смерть Маслякова». І я хочу бачити, як уральські пельмені підсиплюють отруту команді з Мінська, як подвійний агент утомлених сонцем підриває сміхопотенціал нової збірної Зуфи. Щоб вони там гризлися. В переулку веселі ребята зарізали в'ятку. Це звучить. Або когось поняв на виході із цього, із скетчу, защемило цими двома штуками навпіл порізало. Ну, це цілком вписується, тому що, скажімо, головний диктатор КВК, ну, типу, в могилі, і що далі має бути? Правильно, первинний бульйон різні. Ну, отаке. Далі має бути, як в кухонному комбайні. Аж допоки не прийде новий герой. Останніх півроку Масляков був у дуже поганому стані. Останніх. Це порівняно, це поганий стан не просто, це поганий порівняно з тим поганим станом, який він був останні 20. Може, маєте останні пів яких це світлових року, я не знаю. Так, він важко розмовляв, мав утруднене дихання. Ускладнили його ситуацію наслідки COVID-19. Коронавірусом ведучий перехворів двічі. Останнім часом він пересувався на гольф-карі з охороною. Останню гру КВК Масляков провів у 2022 році. Я так дивлюсь, що ковід все більше набирає балів. Якщо так і далі піде, і від нього ще помре Путін, то оці всі роки пандемії будуть виправданими. Якби ж нам зразу сказали, ну. Мене цікавить, а от охорона Маслякова, вона теж їздила на гольфкарі? Чи як положено кріпосним вони трустой бігли за гольфкаром Маслякова? Ну, але з іншого боку, враховуючи стан Маслякова останні пів світлових року, а від чого ці охоронці намагалися захистити Маслякова? І був якийсь кіллер, який хотів, щоб Масляков вмер на 2 дні раніше. Я перепрошую. Ну, типа, ну навіть росіяни мають розуміти, що від старої з косою, ну, не допомагає секьюріті. І це я ще смішно уявив собі, що його гольфкар, він був у формі тумби. Бо він завжди за тумбою. Він такий їздить, теж за тумбою. Ну, на Сігвеї, звісно, було би концептуальніше, але це ж, ну, ти маєш могти стояти. Але чого він за тумбою завжди? Тому що він там ховає трубки з мочевідведення. Зручно. Плюс 2 бали монокоманді. Це ще раз підтверджує, що Росія буде до останнього хапати за щось, що вже не працює.
ну, то, що він ще аж в 2022 році робив гру. От є стара американська приказка, що якщо кінь помер, пора з нього злізти. Тож, думаю, хоч Масляковий помер, але кілька ігор міг би ще провести. Просто начепіть на нього металевий каркас і мотузкою рухайте голову. І все. Або просто покличте Куклачова, нехай він вдягне Маслякова на руку і відіграє, ніби він як котик бігає і виконує трюки. А це точно здивує всіх в фіналі. Так, да, причому, що цікаво, що Куклачов теж вже не першої свіжості, він теж же майже мертвий. Тому, да, найміть... Про всяк випадок. Найміть чучело Куклачова, щоб воно щось зробило з чучелом Маслякова. Олександр Масляков старший, багаторічний ведучий російського клубу веселих та кмітливих, засновник компанії «Амік», організатора КВК. Він публічно підтримував президента РФ Володимира Путіна, багато років поспіль був його довіреною особою на виборах та особисто був присутній на інавгурації Путіна в 2018 році. Масляков відвідував анексований Крим та визнавав Лігу КВК на окупованій Донеччині, хоча колись отримав орден за заслуги від України. Ну, тут, я думаю, нічому дивуватися. Нам же ж в самій назві кажуть, що у них клуб не тільки веселих, але й находчивих. Тому Васильич, він швидко знайшов причину підлизуватись до Путіна та потакати всім його імперським замашкам та пропускати в ефіри пропагандистські номери, націлені на принижування всіх інших націй. Ох, ох, находчивий. Ну, і там сказано, що він був прибічником Путіна. Ну, звісно. 82 роки людині було. Звісно, він путініст і підтримує анексію Криму. Ви десь бачили в Росії людей, які не підтримують Путіна і при цьому живуть більше середньої тривалості життя в РФ? Ну, якщо ти в РФ дожив до 82 років, то на тобі точно кілька військових звочинів. Так що тут нема питань. Ну, але дивіться, Масляков вже ж був довіреною особою Путіна. І, ну, чесно кажучи, з такими заслугами, ну, я вважаю, що його все-таки могли вакцинувати не з Путніком. Ну, можна було б хоча б якусь, ну, хоч коронавак якийсь. Ні, просто він все-таки людина гумору. Тому йому колеги замість вакцини колись підсунули подушку-пердушку. Тому що що? Тому що сміх – це найкращі ліки. Але як ми бачимо, що Маслякову щось дуже довго все життя було не смішно, бо, ну, не помогло йому. Не сміявся він так, як хотів. Да, я вважаю, що ми можемо цілком у його смерті звинувачувати Вищу лігу КВН. Тому що, ну, дивіться, сміх продовжує життя, і, відповідно, ну, номери були такі, що щось не продовжилося. Це було шоу «Гомінаут». Слухайте нас по буднях на Радіо Промінь. Також ми на всіх подкаст-платформах. І підписуйтесь на YouTube-канал Радіо Промінь. З вами був Юра Коломієць. Єгор Шатайло. Та Настя Зухвала. А ми вітаємо КВК з першим справді смішним жартом. Так, кожного разу КВК розпочинали з фрази «Ні пуха, ні піра», а Масляков відповідав «К чорту». Хто ж знав, що насправді він просто попереджав всіх про свою майбутню подорож. Гомін аут.